запрошується під ваші оплески Барабанов Євген, ваші оплески, друзі, прошу зустрічати бійця. Отже, вагова категорія до 69 кілограмів. Євген Барабанов, Київ проти Ярослава Самофалова. Київська область. Треба зазначити, що бронзовими призерами стали тут Олег Зубенко, який поступився Барабанову, і Ігор Нестеров, який програв Самофалову. І зараз от ми бачимо, як працюють боксери у ринзі у цій вазі. На передостанньому чемпіонаті світу в Баку в цій категорії ми мали золото. Ну і зараз нове покоління боксерів у ринзі. Євген Барабанов має розсічення, яке здобув в попередніх поєдинках. Але зараз він все одно активно йде вперед, нав'язує ініціативу. Ну і назустріч доволі жорстко працює Ярослав Самофалов. Втім, от лівий боковий щойно від Барабанова влучив і влучив. Так, відчутно. Ну і достойна, гідна відповідь. Яскравий перший раунд у нас. І відкрилося розсічення у Барабанова. Лівою раз по раз влучає у нього Самофалов. Певні такі фехтувальні випади Самофалова мають успіх. Але знову ж таки важко віддати комусь перевагу. Підтримуємо наших спортсменів. А я нагадую, що у червоному куті рингу відпочиває Барабанов Євген, майстер спорту, місто Київ. Євген 9 років займається боксом, зараз тренується у спортклубі «Динамо Бокс» під керівництвом заслужених тренерів Шевченка Кирила та Ткаченка Юрія. Євген захоплюється футболом та збирається отримати ліцензію на Олімпіаду 2016 року. Отож, друзі, давайте підтримуємо його у цих прагненнях. Ваші оплески! Нам ми нагадуємо, що організатори нашого чемпіонату сьогодні є Мінмолодьспорту, Федерація боксу України, Київська міська організація Федерації боксу України. Готуємося, друзі, до напруженого бою. Отже,
Другий раунд. Продовжує тиск, працюючи так званим першим номером барабанов. Але от на зустріч джеби Самофалова, вони залишаються небезпечними. Він пробиває лівий-правий Самофалов традиційно і закручує, відходить у бік. Трошечку додати барабану треба різноманітності. І тоді питання про перемогу відпаде само собою. Поки що перемінним успіхом проводить він поєдинок. Хоча часто і дістає Самофалова. Бачимо стійка, яка у Самофалова. Така ліва рука у нього, як такий датчик дистанції. Він намагається завжди зустрічати лівою. І дуже часто влучає. Якщо влучає лівою, то одразу ж додає праву. Можна сказати, що у другому раунді Самофалов виглядає більш переконливим. Хоча тиск продовжується саме з боку Барабанова наразі. Півхвилини до кінця раунду. Змушений Барабанов бігати за своїм суперником. Той тримається на дистанції. Робить усе, аби не влізти в такий розмін багатоударний. І раунд позаду. А я нагадую, що в синьому куті рингу знаходиться Самофалов Ярослав, майстер спорту, Київська область. Боксом займається 7 років, фіналіст чемпіонату Європи серед молоді. Тренери Шубов Віктор та Олександр Поліщук. Ярослав мріє стати знаним на світових рингах та прославити свою країну. Схоже, у нього це виходить. Ваші оплески, друзі. Також хочемо винести подяку президенту Федерації боксу України, народному депутату Продиусу Володимиру за фінансову підтримку фіналістів нашого чемпіонату, друзі. Прошу підтримати боксерів, дійсно, це значна подія в історії України. Тож, будь ласка, друзі, будемо активнішими. Готуємось до третього раунду. Активно розпочав Євген Барабанов третій раунд. І дуже непросто зараз втримати цю агресію Барабанова Самофалову. Ледь трохи не завалився кілька секунд тому Барабанов. Закручує його Самофалов, але без удару.
Дуже цікаво буде чекати оцінок суддів. Поки що бій, ну, такий близький, близький. Вже, звісно ж, і втома дається в знаки, і багато такої брудної роботи. Навіть от в клінчі Барабанов намагається робити все, аби по корпусу завдавати ударів. Воля до перемоги, бажання перемогти у нього тут є, звісно ж, не позичати бійцівських якостей Євгена Барабанова. Але які удари помітять судді, які ні, тут я не беруся пророкувати. Все-таки Самофалов дійсно часто, дуже часто діє вдало на зустріч і демонструє розумний бокс. Зовсім мало часу залишається до завершення раунду і всього поєдинку. Вражаючий поєдинок, друзі! А зараз я хочу наголосити, що у залі присутній Виноградов Едуард, головний тренер збірної команди міста Києва з боксу. Давайте його привітаємо. Ваші оплески. Ваші оплески, друзі!